Ви дивитесь новини на каналі UA Волинь у студії Павло Мельничук. Доброго ранку. Новонароджена дівчинка, яку покинула 42-річна жителька села Брани Горохівського району у лікарні, зараз перебуває в будинку дитини у Луцьку. Немовля набирає вагу і почувається добре, розповіла Суспільному керівниця закладу Тетяна Віговська. Каже, мати новонароджену жодного разу не провідала. Рік тому старша дочка жінки сама попросила органи опіки позбавити матір батьківських прав. Більше про це у сюжеті. Маленьку Богданку тиждень доглядають працівники дитбудинку, розповіла виконувачка обов'язків керівника закладу Тетяна Віговська. Обличчя дівчинки показувати не дозволяє. Каже, вона здорова і добре розвивається. Мама за цей час її не провідувала. Вона потрапила до нас за заявою матері. На сьогодні дитина себе почуває добре, задовільно, вона їсть, поправляється. Вона просто дуже маленька. Ми сподіваємось, що мама вирішить свої питання, і дитина повернеться в сім'ю. Дівчинка народилася 16 серпня. Лікар-неонатолог Галина Яремчук каже, її мати не була на обліку в жіночій консультації, а коли народжувала, була на підпитку. Немовля з'явилося на світ передчасно. З вагою 2400, в терміні гестації 36 неділь. Перебувала в дитячому відділенні тільки по тій причині, що не було можливості дитину виписувати на дільницю. Вона покинула самовільно дитяче відділення 2 вересня. Не сказала персоналу нічого, де вона. І появилася аж через добу. Начальниця служби у справах дітей Горохівської райдержадміністрації Інна Шеремета розповіла, жінка перебуває на обліку у зв'язку зі складними життєвими обставинами. Рік тому її 17-річна донька сама попросила органи опіки забрати її з сім'ї. Тоді Світлану позбавили батьківських прав. Нині члени комісії захисту прав дітей дали жінці шанс забезпечити умови для перебування немовляти у помешканні. Там збираються сумнівні компанії, там немає засобів особистої гігієни для дитини, немає ні ванночки, немає ліжечка, немає ніякої одежі, нічого немає. Тобто умов проживання в житлі немає, маленькій дитині повернутися немає куди. Вона має можливість відвідувати дитину, будемо бачити, чи вона цікавиться нею, чи перебуває в будинку маляти. Ну і будемо дивитися, спостерігати, приїжджати, дивитися, чи робиться якийсь хоча б косметичний ремонт. Це хата у селі Брани, де живе 42-річна породілля. Вдома Світлану ми не застали. Двері на замку. Біля будинку розкидане ганчір'я, подвір'я заросло зіллям. Односельчанка Оксана Павлюк каже, що лад у хаті наводити жінка не поспішає. Кажу, Свята, ну що ж ти не прибираєш дитину? Не прибираєш. Я ще маю час. Ну, коли ж той час буде? Коли той час буде? Коли той час буде? Я не знаю. У мене і самої 5 дітей, я не можу уявити, як то так. Виконувач обов'язків старости села Сергій Киричук розповів, Світлана вживає алкоголь, ніде не працює, не має ні господарства, ні городу. Живе зі співмешканцем. Каже, дозволяти тут виховувати маленьке дитя не можна. Хто я знаю, як могло бути далі, якби не вмішалися органи соцзахисту. Якби її віддали ту дитину, і що б вона робила з нею? Ну, нема тут умов, щоб дитині жити. Тут навіть варіантів немає. Тут дитина не буде жити, а мучиться. За рахунок чого вона буде тримати дитину? За 800 гривень, чи скільки буде держава давати, то не хватить їй на дитину і на себе тих грошей. Немовля матері віддати можуть за умови, що вона провідуватиме Богданку і наведе лад у хаті. Інна Шеремета каже, що комісія дала їй на це 2 місяці. Інакше Світлану позбавлять батьківських прав, дівчинці знайдуть нову родину. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь. У Луцьку відбувся марш на підтримку прав тварин. Зі слів організаторки заходу Ірини Петренюк, близько сотні лучан зібралися на театральному майдані обласного центру, потім рушили пішою ходою проспектом Волі. Люди тримали в руках плакати із закликами про гуманне ставлення до тварин. Ірина Петренюк каже, мета заходу – привернути увагу суспільства до жорстокого поводження з тваринами та на законодавчому рівні визнати права власності на тварину. Довести, чия тварина, навіть якщо в неї є ветеринарний паспорт, немає ніякої можливості. Це перше, що треба змінити. По-друге, ну, звичайно, мають бути посилені заходи боротьби саме з жорстоким поводженням з тваринами, і мають бути більш досконалі закони, щоб приводити в дію саме ці покарання. Мій плакат «Годі мучити тварин» – це звернення до докхантерів, щоб вони не були такими жорстокими до тварин, тому що це такі самі живі створіння, як і люди.
і вони мають право на життя і співіснування з нами. Сьогодні о 10-й годині розпочнеться загальнообласна акція з нагоди урочистого спускання прапора Військово-морських сил Збройних сил України, присвячена визволенню з полону українських моряків. У Луцьку цей захід відбудеться на Київському майдані. Нагадаємо, 11 грудня 2018-го біля будівлі обласної ради після захоплення в полон Росією 24 моряків цей прапор був піднятий. Після того, як його знімуть, передадуть в Одеський музей морського флоту. Це був останній інформаційний випуск ранкового ефіру. Наступний дивіться о 13:30. До зустрічі!